Персонал утік. Дітей залишили у вогні. У Кемерові вимагають відставки місцевої влади. Почалося. Ісландія слідом за Британією бойкотуватиме чемпіонат світу з футболу в Росії. І реформа охорони здоров'я. Навіщо скасовувати медичні картки дитині та студента? Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. У студії Олексій Фадєєв. Добрий день. Світова реакція на отруєння колишнього працівника ГРУ РФ Сергія Скрипаля набирає обертів. Уже 24 країни повідомили про видворення російських дипломатів. Сьогодні про це оголосила Австралія, а Ісландія заявила, що взагалі розриває діалоги з Москвою і бойкотує цьогорічний чемпіонат світу з футболу. Від участі в Мундіалі вже відмовилася Велика Британія. Таку можливість розглядають шведи і данці. Про дипломатичну війну з Кремлем – далі в сюжеті. Світовий тиск на Росію посилюється. На знак солідарності з Великою Британією вже понад два десятки країн оголосили про видворення російських дипломатів через отруєння екс-працівника ГРУ Росії Сергія Скрипаля та його доньки. Ісландія взагалі розриває діалог із Москвою на найвищому рівні, допоки в Кремлі не пояснять, як речовина, яку виробляли ще у радянських лабораторіях, потрапила на британські терени та ще й була використана для нападу на цивільних громадян. Розслідування у Лондоні дедалі більше шокує деталями і наслідками. За останніми результатами, від хімічної отрути під назвою «Новачок» могли постраждати десятки людей. Розслідування триває у всіх місцях, де Скрипаль був 4 березня. І за попередніми результатами ми отримали повну картину цього зухвалого нападу на нашу країну. Попри те, що за висновками медичних експертів з охорони здоров'я Англії ризик для людей був невисоким, проте майже 130 людей могли постраждати в Солсбері. Австралія на знак солідарності з Великою Британією теж заявила про видворення російських дипломатів. Прем'єр-міністр країни Малкольм Тернбул заявив, що цей зухвалий випадок з отруєнням став останньою краплею для світової спільноти. Це передусім свідчить про черговий безрозсудний крок агресії з боку російської влади. Починаючи з анексії Криму, вторгнення до східних регіонів України, збиття літака MH17 на Донбасі, кібернападів та маніпулювання виборами в західних країнах, усе це, а також останній випадок з отруєнням, не мало залишитися без міжнародної відповіді союзників по всьому світу. Про рішучу й гостру відповідь на хімічну атаку в англійському Солсбері напередодні заявив і український президент. Петро Порошенко закликав посилити санкції проти Росії. Наші дипломатичні стосунки з Росією де-факто заморожені. Давно нема послів, і дипломатична присутність зведена майже до нуля. Того критичного мінімуму, який дозволяє дбати про наших громадян-заручників в Російській Федерації. Ми продовжуємо координувати зусилля із західними союзниками та партнерами щодо подальшого посилення тиску на російського агресора. Попереду нові санкції, нові обмеження. Напередодні Україна видворила 13 російських дипломатів, але найбільшого удару завдали Сполучені Штати. Там вислали 60 працівників російських диппредставництв. Крім того, закривають консульство Росії у Сієтлі. Загалом, з усіх країн, які висловили солідарність з британцями, вишлють понад 130 російських дипломатів. Розслідування у Лондоні наразі триває, і попри тиск світової спільноти, Росія відкидає всі звинувачення у причетності до отруєння Сергія Скрипаля. Нині російський екс-розвідник та його дочка перебувають у лікарні у критичному стані. Від хімічної отрути постраждав також британський поліцейський. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер. Литва розширила список Магнітського і заборонила в'їзд ще 20 росіянам. Їхніх прізвищ не розголошують, проте зазначають, що йдеться про осіб, які становлять загрозу для національної безпеки. Дотепер у чорному списку було 70 росіян, серед яких глава Чечні Рамзан Кадиров та керівник слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін. Нагадаю, Литва ухвалила закон Магнітського торік, у листопаді. Документ назвали іменем померлого 2009 року у російській в'язниці Юри Сергія Магнітського. Тисячі людей зібралися на центральній площі російського Кемерова з вимогою відставки місцевої влади. Люди постійно скандували правду, нарікаючи, що від них приховують інформацію про справжню кількість жертв. За офіційними даними, унаслідок пожежі у торговельному центрі минулої неділі загинули 64 людини, з них 41 дитина. Сьогодні вранці до міста прибув Путін. Він заявив, що причиною пожежі стала злочинна недбалість і просив не сумніватися в офіційних цифрах щодо жертв. Ті, хто зібрався на центральній площі Кемерово, твердять, що загиблих може бути набагато більше. До того ж, містяни
росіяни скаржаться на постійні проблеми з мобільним зв'язком та інтернетом. Мітинг у Кемерові не санкціонований. Напередодні люди через соцмережі закликали усіх небайдужих вийти на центральні площі міст. На тепер головна версія правоохоронців – коротке замикання в ігровій зоні. У слідчому комітеті Росії заявили, що на момент трагедії весь персонал утік, а пожежна сигналізація не працювала вже цілий тиждень. У рамках розслідування затримали 4 осіб. І до подій на сході України. Минулої доби бойовики майже півсотні разів обстріляли позиції українських військовиків. Втрат немає. На Донецькому напрямі російські найманці з мінометів вели вогонь по опорних пунктах Збройних сил України поблизу Авдіївки. У районі Водяного застосували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Під кулеметним вогнем опинилися наші захисники у Павлополі та Пісках. Активізувалися окупанти і на Луганському напрямі. Зокрема, під Новгородським противник гатив із БМП. Нахабніше почали діяти ворожі снайпери. Дорогою до позиції, де напередодні розгорівся бій, Олександр розповідає, як все почалося. Не встиг висунутися, як прицільним вогнем почали по бойнички стріляти. Ще було світло. Аби не наражати нас на небезпеку, військовий бере довший, але безпечніший шлях до нульового рубежу. І в них позиціях дуже добре видно. Так як погода ясна, може бути все, що угодно. Перебуваючи на посту, Олександр помітив пожвавлення на ворожій позиції. Просто спостерігав. Я вирішив подивитися в тепляк, що робиться у них на позиції. І одразу почув, що поверх моєї бойнички вже кулі свістять. Укріплені позиції, звідки вони безпосередньо можуть вести по нас вогонь. Ну і ведуть деколи. В основному стрілкова зброя, підствольний гранатомет. Рідше РПГ-7. Роботу снайпера бойовики прикривають кулеметними чергами. Такі провокаційні обстріли на рубежі між Мар'їнкою та окупованим Донецьком регулярні. Тож спостерігачі на постах зайвий раз не висовуються в отвори, тільки чують, як розриваються кулі. Коли снайпер буває, працює сам, буває під поривом, коли пульмота, щоб не чути, коли снайпер працює. Але цього разу бойовики не обмежилися хаотичними прострілами. В районі кирпичного заводу були чутно стрільба, була з АГС-а. Безпілотник прилетить, і так вони починають активніше себе поводити. Після тривалого затища бойовики з 40 разів обстріляли позиції військових на Донецькому напрямку. Це якесь загострення пішло, може в них ротація пройшла. Дуже багато часу не було такого, а це зараз знову почали. О, от зараз ви чуєте. Зараз буде спостерігати. Скоріше всього, вог прилетів. Не дають спокою бійцям снайпери. Найнебезпечніший час тут на околицях Донецька – до обіду. Сонце б'є їм спину. Ми не зможемо їх виявити і для їх краща видимість. Саме в цей час російські найманці і обстріляли водовоз біля пункту пропуску Мар'їнка. Він стояв на узбіччі дороги, де люди проходили, перетинаючи лінію зіткнення. Минулося без жертв. Ірина Багай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Про чергове припинення вогню на Донбасі домовилася тристороння контактна група напередодні. Про це повідомив сайт ОБСЄ. Так зване Великоднє перемир'я почнеться 30 березня у півночі. Попередній режим тиші, нагадаю, оголосили 5 березня. Утім, бойовики цю домовленість, як і всі попередні, проігнорували. СБУ отримала чергові докази присутності російських військовиків у незаконних банформуваннях так званих ДНР та ЛНР. Правоохоронці перехопили телефонні розмови бойовиків на аудіозаписах накази з Москви терміново здати паспорти всім російським військовослужбовцям, які воюють на території ОРДЛО. Ну, а для прикриття отримати паспорти фейкових республік. Євгенійович, позвонили. Так, 9:30 сказали здать, привезти туда, в этот самый, в полк паспорта всех россиян. Кого нету, расследование и на увольнение. Знать, короче, штаб. Иначе будут уволены завтрашним же днем. Московський міський суд почав попереднє слухання у справі Романа Сущенка. Затримали українського журналіста у жовтні 2016 року у Москві, куди він приїхав в особистих справах. Росія звинуватила Сущенка у шпигунстві. Офіційний Київ усі звинувачення відкидає і називає їх російською провокацією. Сущенку загрожує 20 років тюрми і своєї провини українець не визнає.
Ситуація з культурною спадщиною погіршується в анексованому українському Криму, заявляють у ЮНЕСКО. Організація опублікувала доповідь, у якій, зокрема, йдеться про грубі порушення з боку окупаційної влади щодо історичних пам'яток на українському півострові. Найбільше занепокоєння викликають реставраційні роботи у Ханському палаці Бахчисарая. Об'єкт, який раніше внесли у попередній список ЮНЕСКО, може взагалі втратити автентичність, наголошується в документі. Водночас у супереч усім нормам міжнародного права на території українського Криму проводять археологічні розкопки, а цінні артефакти вивозять. В Одесі затримали озброєну банду іноземців. Піймати злочинців допомогли медики. У лікарню міста доправили хлопця із вогнепальним пораненням. Молодик наполягав, що нібито поранився сам. Попри це, лікарі звернулися до поліції. Правоохоронці з'ясували, хлопця поранили під час розбірок в одному з ресторанів міста. Іншою стороною конфлікту були так звані кримінальні туристи з Азербайджану, раніше засуджені. Їх затримали, у злочинців вилучили зброю та боєприпаси, викрадені з військ. Частин. У них конфіскували дві елітні автівки, одна з яких була на російській реєстрації. І тепер слідчі з'ясовують, з якою метою ті прибули до України. У Рівному затримали серійних крадіїв. Двоє місцевих чоловіків обкрадали будинки, квартири, офіси та автівки. На їхньому рахунку понад 200 крадіжок, кажуть у поліції. Рецидивісти попалися під час чергової спроби обчистити магазин з електроінструментами. Нині обоє перебувають у слідчому ізоляторі. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Вони вчиняли проникнення до помешкань шляхом злому. Вони знаряддя купували, знову ж таки, в нас по місцю, в магазинах, господарських магазинах. Це, як правило, були предмети, це фомки, це викрутки. Вони спеціалізувалися саме на проникненні через пластикові вікна, через пластикові двері. Міністерство охорони здоров'я скасовує застарілі форми обліку пацієнтів. Разом із талонами відтепер у минулому залишаться медичні картки дитини та студента. Це звільнить лікарів від зайвої писанини, а пацієнтів від штучних черг, кажуть у МОЗ. Як зустріли нововведення в студентській поліклініці та чим зміни обернуться для шкільних медиків? Про це далі в сюжеті. Сьогодні шкільні медики інформацію про своїх маленьких пацієнтів беруть із дитячих медичних карток. Однак, коли їх не буде, як дізнатися про хронічні захворювання чи протипоказання учня, не знають. Медичний працівник не буде знати про те, з яким захворюванням приходить дитина до школи. Може невчасно реагувати, невчасно надати медичну допомогу. Якщо не буде медкарток, тобто ми не будемо впевнені, що батьки будуть кожен рік обстежувати свою дитину. Натомість у МОЗі вважають, шкільна медсестра має не лікувати дитину, а лише надати першу допомогу у разі необхідності або викликати швидку. Окрім школярів, спеціальні медичні картки скасовують ще й студентам. Нині в Україні в кожному місці, де є виші, для студентів є своя окрема поліклініка. У столиці такий медзаклад обслуговує приблизно 165 тисяч студентів. Відтепер всі вони сімейних лікарів або терапевтів зможуть обирати самостійно за фактичним місцем проживання чи особистим вподобанням. Студент такий самий громадянин, як і всі решта. От з ким він декларацію уклав, туди пішли за нього кошти. Студентська поліклініка, вона має ті самі права, як всі решта закладів, які надають первинку. Скільки громадян уклали, підписали декларації з лікарями студентської поліклініки, стільки і поліклініка отримала кошти. У студентській поліклініці впевнені, до таких змін заклад не готовий. Скасування звичних форм обліку без належної комп'ютеризації недоцільне, оскільки обраний студентом лікар не матиме даних про попередні обстеження та захворювання пацієнта. Окрім того, таке нововведення може нести навіть небезпеку, наприклад, у разі інфекцій. І сімейний лікар каже: чекайте, братця, я обслуговую пацієнта Іванова, а 24 контактних по групі, які з ним навчаються в одній групі і живуть по всьому місту Києву, я до них не маю ніякого відношення. Лікарі, які обслуговують їх за місцем проживання там, і сном, і духом не знають, що він був в контакті з даним інфекційним захворюванням.
До того ж, серед медиків поліклініки немає жодного сімейного лікаря. Та й чи оплатить у фонді соцстрахування лікарняні, видані студентською поліклінікою, звичайним громадянам, невідомо. Тож поки що в київській поліклініці студентські картки скасовувати не поспішають. Тут покладають надії на місцеву владу, адже в її компетенції запровадити інші форми медобслуговування, згідно з якими заклад, як і раніше, надаватиме послуги лише студентам. Юлія Касян, Іван Єрмаков, новини, телеканал «Інтер». Не платиш за воду, потрапиш до списку боржників в інтернеті. Такий черговий спосіб боротьби з неплатниками запустив Ужгородський водоканал. Загальна заборгованість домогосподарств міста за спожиту воду сягає майже 30 мільйонів гривень, тож чи вдасться установі отримати бодай щось шляхом інтернет-оголошень? Списки боржників оприлюднили на сайті водоканалу Ужгорода. Тут і адреси будинків, і суми боргів за кожну квартиру окремо. У будинку на Достоєвського мешканці винні 137 тисяч гривень. Понад 16 тисяч боргує Юлія Михайлівна. Пенсіонерці 75 років, вона ніде не працює, утримує себе сама. Каже, потрапила в замкнене коло. Борг за воду набігав 15 років. На субсидії не дадуть, бо борг. Пенсії в мене 1400. Тепер дали, а була 1316. Мала пенсія. 17 тисяч гривень за воду заборгувала й інша квартира. За словами голови ОСББ, у ній мешкає жінка, яка має роботу. Але на камеру відмовилася пояснювати, чому не платить. Дивіться, ви просто не маєте великий дуже борг за воду. А от борг у 701 гривню, який виклали на сайті, виявився помилковим, каже мешканець Родіон Марфідін. Вони... Получається, з тих пір, як вони присилають свої квитанції, вони показники визначають якимось, не знаю, своїм методом. Ми телефонували їм, сказали їм показники, ну і виявляється, що якби боргу нема. Голова ОСББ список переглянув, каже, деякі мешканці-боржники за воду не сплачують і інші комунальні послуги. Припускає, через оприлюднення списків водоканал намагається обґрунтувати підняття тарифу з 21 гривні до 26. Водоканал це зробив якби контратаку на голів ОСББ. Бо фактично в цих оприлюднених списках фактично ті ОСББ, які були в нього на прийомі і категорично виступили проти підняття нового тарифу на 26 гривень. У водоканалі міста пояснюють, мешканці заборгували підприємству 27,5 мільйонів гривень. Оприлюдненням списків намагаються скоротити кількість боржників. Якщо підприємство водоканал має право відключити від послуги за борги, то приватні помешкання забороняє закон. Минулому році ми практикували надання цієї інформації по будинкам, по під'їздом, да, розвішували цю інформацію. Воно дало певний ефект. Люди звертали увагу на свою заборгованість, приходили особисто, і деякі керівники ОСББ моментально реагували на це, приходили, заключали договори реструктуризації. Водоканал намагається повернути борги мешканців через суд. Уже вдалося виграти справ на 10 мільйонів гривень. Утім, вони застрягли у виконавчій службі. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Ужгород. Львів без маршруток. Заборонити в місті мікроавтобуси запропонувала одна з активісток. І депутати погодилися, тепер туристичну столицю України мають очистити від маршрутних таксі. Але як це зробити, наразі не зрозуміло. Про все докладніше розкажуть наші кореспонденти. Петиція про скасування маршруток у Львові з'явилася кілька місяців тому. Буквально за кілька днів звернення набрало необхідну для розгляду депутатами кількість голосів. У ньому просять за 2 роки перейти з маршруток на транспорт з більшою місткістю. На думку активістів, це підвищить комфорт, знизить викиди в атмосферу і розвантажить дороги. Депутати міськради ідею підтримали. Оголосили, закуплять 150 великогабаритних автобусів. Вони з'являться в місті вже восени. На маршрут виходитиме по 10 автобусів на місяць. Від приватних перевізників вимагають того ж. І тут перевізники можуть повести себе по-разному. По-різному. Вони або подаються, виконують умови, або приходять інші на інші маршрути. Тобто, можуть будь-який розвиток подій в цьому випадку. Ми повинні зрозуміти, чи ми хочемо просто тим вбити приватних перевізників, чи ми хочемо вийти з цієї ситуації, яка в нас є з транспортом в місті Львові зараз. Закупівля нових автобусів обійдеться місту в 500 мільйонів гривень. І це не рахуючи відсотків за кредитом. Таких грошей у приватних перевізників немає.
воно ніколи не буде прибутковим з такими автобусами і з такими умовами, в яких воно працює, або воно змушене буде доплачувати до цього тарифу комунального ТП, щоб комунальне ТП могло оплачувати ці автобуси. Це є, як на мене, авантюра. Мер сказав, що намір міської ради є повністю очистити місто від приватних перевізників. Якщо ж приватні перевізники таки зможуть закупити великі автобуси, то щоб вийти на прибутковість, тариф має становити близько 20 гривень за одну поїздку. Крім того, більшість зупинок доведеться перенести на широкі вулиці. З одного боку краще, з другого боку не краще, що він такий неповороткий. Розумієте, у нас вулиці в центрі вузенькі. Там маневрний. Мені зручніше їздити на ньому, ніж на ньому. Багато легше і зручніше. Утім, нововведення поки що лише в перспективі. Щоб розробити всі деталі, знадобиться ще 5 років. Анастасія Старовид, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск новин. Українського хакера, причетного до пограбування банків на мільярд доларів, затримали в Іспанії. 30-річний киянин уже 2 роки входив до складу міжнародного хакерського угруповання. За даними кіберполіції, хакер розробляв шкідливі програми, які надавали віддалений доступ до комп'ютерів користувачів, а потім викрадав і продавав їхні персональні дані. Лише з однієї оборудки, коли продав 140 тисяч реквізитів банківських карток, він нажився на 1,5 мільйона доларів. Обшуки помешкання хакера провели в Києві. Правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку. Нами було викрито комп'ютерну техніку та мережеве обладнання, за допомогою якої хакер створював шкідливе програмне забезпечення та здійснював кібернетичні атаки. Наразі даному хакеру загрожує кримінальна відповідальність за статтею 361 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Кім Чен Ін уперше за період свого правління, можливо, виїхав з Північної Кореї. За даними агенції Reuters, його кортеж помітили у Пекіні. Припускають, що він вирушив до Китаю броньованим потягом через прикордонний міст на річці Ялунзян, який поєднує 2 країни. Ані Пхеньян, ані Пекін цього офіційно не підтвердили. Утім, пекінська залізниця, не пояснюючи причин, попередила про численні затримки потягів, а крім того, у столиці КНР розгорнули додаткові сили. Поліції. Площу Тяньаньмэнь, на якій міститься будівля парламенту, закрили для туристів. Жодних інтимних стосунків із порнозіркою. Білий дім укотре відхрестився від звинувачень акторки Стормі Деніелс на адресу Дональда Трампа. Заступник прес-секретаря адміністрації президента Радж Шах заявив, що у Трампа нічого з нею не було. Мовляв, суперечливу інформацію розмухує сама порнозірка. Раніше Стормі Деніелс розповіла, що їй постійно погрожував невідомий з вимогою залишити Трампа у спокої. Скандал спалахнув за кілька місяців тому, коли преса помітила напруження у подружніх стосунках американського президента. Ну а згодом з'явилися чутки про зв'язок Трампа з порнозіркою, які підтвердила сама Деніелс. У музеї Мадам Тюсо у Лондоні представили нову композицію «Королівська родина» на балконі Букінгемського палацу. Це знаковий для британців балкон. Саме туди виходять представники королівської родини під час урочистих подій. Одна з них вже не за горами. Це весілля принца Гаррі та Меган Маркл у травні. Поки що у композиції представлені воскові копії Єлизавети ІІ з чоловіком, принца Чарльза з Камілою та принца Вільяма з Кейт. У музеї запевняють, що до травневого весілля тут також з'являться фігури майбутніх молодят. Рік дуже багатий на свята в королівській родині. Наразі усі очікують народження 3-ї дитини в родині принца Вільяма та Кейт. Також попереду грандіозне весілля принца Гаррі. Тож ми вирішили відобразити це нашою композицією на балконі. Потрапити на справжній балкон Бекінгемського палацу разом з королівською родиною неможливо. Тому ми створили свою версію балкону, аби кожен з наших відвідувачів зміг спробувати себе в цій ролі. Чорти, які ходять вулицями Сальвадора і шмагають перехожих батогами. Так щороку в Україні розпочинаються приготування до Великодня. Люди мають звільнитися від гріхів через страждання. Звісно, все відбувається символічно і більше скидається на вуличне шоу. Перевдягнені у червоні костюми бісів, учасники імітують побиття пересічних громадян. Наприкінці спектаклю «Просто неба» з'являється актор у ролі Христа із дзвоником в руках і дарує прощення вірянам.
І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами зустрінемося вже о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. Вдалого вівторка. До побачення.